Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. В сьогоднішнім Євангелії ми почуємо одне з тих повчень Христа, коли Він заохочує своїх слідовників, своїх учнів сягати до речей немагчимих, робити речі, які які тяжко приймати на нас. І сьогодні заохочує Він любити своїх ворогів. Заохочує їх любити не для самих ворогів, а для нас. Для того, щоб наше серце було свободним, щоб наше серце було вольним від ненависті. Подчас Святої Євхаристії я молюся о житті вічному і даруванні всіх гріхів для обладнання. На початку цієї Євхаристії перепросимо Бога за наші гріхи і змивання. Споведаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что согрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя лень я великая вина. Тому прошу Наисвятейшую, за всю Пану Марию, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вічного. Аминь. Christus,
Усемогутний Боже, наша молодці надіємо, слави люди, без Тебе нічого не може. Вислухай наші молитви і допоможи нам Твоєю ласкою, как наши воли и наши учинки были сходными с Твоими заповедями. По распаду нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и благодарю в едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Читання першої книги Володарства. Після того, як помер народ, скерував пан слово до Іллі з ним. Устань, іди назустріч Ахаву, королю Ізраїльському, який у Самарії. Вось ён цяпер у винограднику Набот, куди прийшов узяти його во владання. І скажеш йому, так каже пан, ти забив і ще збираєш спадщину? Пасля скажеш, так каже пан, на тем месте, где собаки лизали кровь народа, собаки будут лизать и твою кровь. И сказал Ахав Илью, знайшов ты меня, ворог мой. И он сказал, знайшов, вот и продался, как чинить зло перед очима пана. Тому каже пан, вось я спошлю на тебе несчастье, и выпалю за тобой, и вынесу в доме Ахава кожного хлопца, изневоленного, и вольного у Израиля. И учинит домом твоим, як с домом Авраама, сына Навата, як с домом Вааза, сына Ахия, за знявагу, яку ти розгнівив мене і привел Ізраїль до врагу. Так само і про Ізабель сказав пан, кажучи, собаки з'явуть Ізабель на полі Ізраїля. Хто помре у Ахава в городі, того з'являть собаки, а хто помре на полі, того розгнівуть птушки небесні. Не було ще такого, як Ахав, який вкрадався, як вчинив зло перед очима пана, даже мова повторювала його Ізабель, жонка Ягода. Він поступав вельми агідно, ідучи за ідолами, як робили амарити, яких пан прогнав від синов Ізраїля. Коли Ахав почув сіверне слово, розорвав шати свої і надел у своє тіло мішок, і постів, і спав у мішку, і ходив у смутку. І скерував пан слово Давида з Біда, кажучи, «Ти бачиш, як скарюся передо мною Ахав. За те, що я скарюся передо мною, я не спошлю зла у дні Ягоди, але в дні сина Ягодова спошлю зло на дом його». Это слово Божие. Дякую, Богу.
У той час Єсус сказав своїм учням: ви чули, що сказано: люби ближнього свого і ненавидь ворога своего. А я кажу вам: любите ворогов ваших и молитесь за тех, кто преследует вас, как станете вы сынами Отца вашего, який в небесах. Он загадує сонцю своєму заходить над древними і добрими, і посилає дощ на справедливих і несправедливих. Но коли вы будете любить тех, кто любит вас, якою маете нагороду, то ж не то саме робите ви. И коли вітаєте тільки братов ваших, то особливо робите, то ж не то саме робите язычники. Тому будьте досконалыми, як досконалый Отец наш Небесный. Это слово правды. Хвала Тебе, Христе. Любить своего ворога. Справа вельми складана, тому що натуральним неким помкненням чоловіка у момент, коли хтось його кривдить, хтось робить йому зло, супротистоять. Не дозволить, как хтось мене покривдив, хтось зробив мені больно. Але, на жаль, у таким помкненні чоловік починає, тримовуючи конкретну рану, тримовуючи конкретне зло, чоловік жадає або показати іншому, що відчуває, або за того, що Бог отримав це зло, починає ненавидіти, починає воювати з своїм противником. И так это себе складывается, что все не заканчивается просто на ворожости. А в этой ворожости, якою чоловік відчуває в серці до іншого, і вона, якби чоловік виходить з такого кола, у яким він закритий. Значить, коли я починаю мене хтось ненавидіти, не любить, хтось за мною воює, я починаю воювати з ним. И той человек, мало того, что перший на меня атакував, бачивши те, що я сопротивляюся і йду проти його, якщо Матвій починає змагатися зі мною. І так чоловік знаходиться в такому замкненому колі, аж не доходить до такого моменту, до такої кульмінації, в яким один з ворогом, один з змагаючися повинен пом'яти. Проіграти. Неважно, яким способом, фізичним чи духовним, він повинен прийняти. Тільки так може скончитися ця боротьба. І, можна сказати, найгорший момент, коли війна появляється поміж ближніми, поміж родними, поміж сябрами. То така війна нищить людей. Амор. Сьогодні Христос закликає, запрошує вести, якби, вишень, вишень. І Він запрошує любити ворога. Замість того, змагатися, любити. Навіщо? Тому що справжня перемога, і вона не закінчується, не знаходиться у знищенні свого ворога. Справжня перемога знаходиться не у тим, як роздавити свого противника, як стерти пам'ять про його з цієї землі. А справжня перемога, вона знаходиться у тим, як бути вищим за ворога. Перемагаєш не тоді, коли ти знищив, а коли ти знаходишся на шмат вищим, на нашому вищому узровні себе. Єсус запрошує бути вищим за своїх ворогів. Бути вищим за тих, хто використовує переливану енергію.
Про заступництво апостолов и всех святых вознесем до Бога наши соборные молитвы и просьбы. Молимся за святый Костел, как он отулял всех людей свою хлопотливую опекою и вел их до избавления. Тебе просим. Выслухай нас, Господи. Молимся за людей, которые шукают правду, как Бог дал им ласку веры. Тебе просим. Выслухай нас, Господи. Молимся за людей, которые працуют в небезпечных умовах, как опека анgelov охотников боронила их от усякого несчастья. Тебе просим. Выслухай нас, Господи. Молимся в твердости нашего народа, как вред алкоголизму не изнищал наши семьи и громадство. Тебе просим. Выслухай нас, Господи. Молимся за супрацовников службы охваты здоровья, как Пан Бог подтримливал их у штоденной праці. Тебе просим. Выслухай нас, Господи. Молимся о Божьем благословении, потребных ласках и Отец и Мати Божией для Дмитрия в день нарождения. Тебе просим. Выслухай нас, Господи. Молимся о житті вечном и даровании грехов для Владимира. Тебе просим. Выслухай нас, Господи. Молимся за нас самих, как Христос зруйнував бар'єри, які відділяють нас від інших людей, і які ми не можемо переодолеть власними силами. Тебе просим. Выслухай нас, Господи. Всемогутный Боже, Ты неоспорно выслуховываешь наши покорные просьбы. Учеников Твоего владарства запановало наше сердце. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, браты и сестры, ко моей вашей отряд, принял Бог, Отец всего. Нехай Пан Бог прийме окляту з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, подостану на користь нам и всякому Христу Святому. Боже наш Отче, Ты умазовываешь нас хлебом и вином, и увидаешь нам сакрамент, что нас отправляет. Учеников безовсюду черпали силу силу для души и тела, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И Духом Твоим Угору сердце. узноси и барабан. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Справедливо, слушно и
Небесний Святий Отче, завсюди і усюди Тобі складаю подяку про змилованого Сина Твоего, Иисуса Христа. И Он Слово Твое, воз якое Ты все створил, Яго, утеловленного от Духа Святого и народженного с Панны Марии, Ты послал меня к Збавцу и Окупителю. И Он, исполняющий Твою волю, набыл для Тебе народ святый, распростерных лежит свои руки, как смерть примолчи и объявить из мертвых повстаний. Тому за Него и за всеми святыми мы прославляем Тебя, разом с ним воскликаем. Справді, Боже, Ти святий, криниця усілякої святості. Тому просим Тебя, освяти Тебе дары на свой Духа Твоего, как и стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, когда добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим душам, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело Мое, якое за вас будет выдано». Подобним чином по вечері узяв хліб, знову тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите и пейте з його усі, бо это есть келих крови Моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита, деля отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця віри. Обещает смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего преступления. Воспоминаючи смерть из мертвых повстаний Твоего Сына, охвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих избавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе об усіх нас, приймаючи тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про то, что Твой рассеянный во всем свете, удосконали его любовь и разнославу нашим братишкам, бискупам нашим Тадеушам, бискупам Юрой, бискупам Александром и всем духовенцам. Памятай отцам про братову счастью наших, які построили надійного воскрешення, і проявив тут Твою ласку, дошел до Твоего света, и дозволь ему бачить светло обличия Твоего. Просим Тебя, возьми его еще над душими нами, заслужили удел уже Телешки, в едности Святейшей Богородицы и Панны Марии, со святым Юзефом и Авраамом, со святыми апостолами и всеми святыми,
якія спрадвеку падаваліся Табе, каб імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Иисуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христі, Табі Божа Отче усімогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усі віки вічні. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не угодь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всякого злого, дай ласково спокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греха, и закованы всякого беспокою, чекали исполнения счастливой надеи и приз избавца нашего, Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаем, супокой мы даем». Просим, не зважай на грехи наши, да на веру Костела Твоего, и будь ласкавы сгодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и благодаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пан и Твоим. и радуется ближним знак спокоя. Вось, брата Божий, вось той, хто бере на собі грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Його. Аминь. Я виноват, как Ты пришел до меня, а скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Одного я прошу Пана, и этого только жадаю, как жизнь в доме Пана, усе дни життя моего. Сторона 16.
Боже нашойша, святую коммунию мы приняли, означая верным по Тебе. Ученикам я напотребли владенство в Твоем костеле, раз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нека благословить вас Бог всемогущий, а Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуємо Пану Богу.